Мої вітання всім. 22-й день серпня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Нічийна річка, чиновницький пінг-понг, тече дах, дірява покрівля, посилений патруль, місячник безпеки дорожнього руху, змагання лісорубів, валка лісу, вшанування пам'яті, загиблі правоохоронці, паломництво до святих місць, поїздка до Почаєва, сумлінні платники податків, обласний рейтинг, неврологічна допомога, відкриття нового відділення у шпиталі. На Закарпатті з офіційним візитом прибув міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак. На базі Карпатського біосферного заповідника під головуванням міністра відбулася нарада із керівниками національних природних парків щодо розширення території природно-заповідного фонду України. Нагадаємо, що відповідно до державної стратегії регіонального розвитку до 2020 року і програми президента вже у 2017 році площа природно-заповідного фонду повинна становити 11% від площі держави, а у 2021-му – 15% відповідно. Більше про те, що обговорювали на брифінгу, вже у наступних випусках новин. До редакції телеканалу М-Студіо звернулася жителька Мукачева, яку обурює стан річки Латориця. В якій тільки офіційній інстанції вона не зверталася, всюди розводять руками, не наша компетенція, кажуть. Тож, хто відповідає за річку, намагалася з'ясувати наші кореспонденти. Про кругообіг чиновників у природі – далі. Останніми роками Латориця зміліла, на це не звернув увагу хіба що лінивий. Цьогоріч, крім звичного бруду, в річці з'явилися водорості. Люди, що зазвичай відпочивають там, невдоволені, адже роками там купалися, а тепер переймаються за здоров'я. Адже де бруд, там і інфекції. На даний час річка вже взагалі у нас в Мукачеві немає річки. Крім того, що ніхто не може там відпочивати, ну то ж інфекція, яка ж то брудна там вода, все зароснуте і повно сміття, яка була чудова. Водойма, а тепер гірше, як канава якась смердяча, більше нічого. Пані Євгенія намагалася вирішити цю проблему самостійно і звернулася до Мукачівського управління водного господарства. Я лічно носила, бо я живу на цій вулиці, носила ту заяву. Мені відповіли, що ця організація не займається, ідіть до мерії. Ну, ми пішли до мерії, мерія тим більше нічого не робить. А водне господарство займається тільки районними річками. Міськими річками вони не займаються. Наших журналістів зацікавило, куди ж потрібно звертатися, аби річку почистили. І тут почалось найцікавіше. В першу чергу звернулися до Мукачівського міжрайонного управління водного господарства, де на камеру говорити відмовилися. Але відповіли те саме, що й пані Євгенії. Річки міста їм не підпорядковані, оскільки вони – власність громади міста. І там таки нам сказали, що є проєкт з розчистки Латориці, треба звертатися до управління міського господарства Мукачева. Олег Ціник, начальник управління міського господарства, підтвердив, що такий проєкт є. Але це компетенція відділу капітального будівництва. З начальником відділу капітального будівництва Мукачівського міськвиконкому Попиком Ярославом ми спілкувалися в телефонному режимі. І він повідомив, що такий проєкт є. Але він не передбачає очищення річки, а укріплення берегів Латориці. Тобто це протипаводкові заходи. Паралельно ми зверталися в Державну екологічну інспекцію міста Мукачева, де нам відповіли, що вони можуть взятися за річку у випадку її забруднення токсичними викидами чи іншими шкідливими речовинами. Але увага! Поки нічого не сталося, вони не можуть брати аналіз води. Отже, куди звертатися з приводу забрудненої річки – невідомо. Виходить, що вона нічия, і ніхто за неї не відповідає. Перша рясна злива паралізує рух у пішохідній частині Мукачева. В так званому старому пасажі зливова каналізація не може впоратися із потужним потоком води, тож після дощу центральними вулицями міста не пройти через велетенські калюжі, людям доводиться перестрибувати. Все ж таки негарно трошки, би треба подумати, що як це зробити. Трохи незручно, хотілося, щоб то якось убрати. Тут все затопляє, звісно, то і люди винуваті, бо курки туди кидають, мусор, а треба прочистити, тут не можна пройти. Всі ходять і от по воді прямо. Мають ці служби, що дивляться за цим, то дивитися і чистити, щоб тут не заливало. Прекрасно. Більше нічого не сказати. Слов нет. Надо лодку сюди і вперед. І удочку ще. Вряд ли це дорожне управління, наверняка це комунальні якісь підприємства. Явно, що це не наша проблема. Я маю в виду місцевих жителів.
хоча ми від неї страдаємо. Нагадаю, на сесії Мукачівської міської ради 7 липня винесли питання про програму підтримки підприємства на 2016 рік. На фінансування програми передбачили 42 мільйони 800 тисяч гривень, 39 мільйонів 800 тисяч гривень на погашення різних заборгованостей і дотацій, і лише 3 мільйони гривень протягом року можуть піти на придбання матеріалів для ремонту мереж. Ремонт дахів, що течуть у Мукачеві – одна із найболючіших проблем для мешканців багатоповерхівок. Є будинки, де роками відповідальні за реконструкцію організації ухиляються від робіт, перекладаючи це на плечі власників квартир, яким нікуди діватися, тож зазвичай саме вони і займаються ремонтом покрівлі. Але що робити тим, у кого нема за що відремонтувати дах, а найменший дощ спричиняє підтоплення мало не цілого поверху? Знову за телефоном до ВРМ студіо звертаються мукачівці, яким доводиться боротися із комунальниками. Мешканка п'ятого поверху будинку 1Б на Берегівській об'їзній пані Ірина завжди з острахом чекає дощів. При найменшому по її вхідних дверях починає стікати вода, а далі підтоплює коридор. З цією проблемою жінка безуспішно бореться не перший рік. Десь років 15 тому, як була буря, зірвало з парапетів бляху, пошкодило покрівлю, заливало квартири до третього поверху, тоді ще був ЖЕК, і ЖЕК відремонтував покрівлю, але, на превеликий жаль, тоді і до сьогоднішнього часу парапети не закриті. Потерпіла зверталася не в одну офіційну інстанцію. І в ІТВ-сервіс «Плюс», який обслуговує будинки на Берегівській об'їзній, і в управління міського господарства. Зверталася, відповідно, не один раз і в письмовій, і в усній формі. Заявою була у голови міського господарства, але, на превеликий жаль, поки питання не вирішується. Відповідь з управління міського господарства пані Ірина одержала. Однак обіцяних спеціалістів з обстеження до сьогодні не бачила. Покрівлю будинку 1Б по вулиці Беревській Мукачево буде обстежено спеціалістами управління міського господарства. За результатами обстеження буде прийнято рішення стосовно ремонту покрівлі даного будинку. Найгірше, каже пані Ірина, під час останнього потужного підтоплення наприкінці червня над її квартирою почала горіти електропроводка. Не можна сказати, що все буде добре після цього, як замкнуло. Може замкнути в будь-який момент знову і може горіти все. А як вибиратися, як бути в квартирі на четвертому поверсі, то хай задумаються. Жінка вже не вірить, що вирішить це питання за допомогою влади. Однак на прийом до міського голови на початок вересня записалася. Переживає лише за одне – восени почнуться потужні дощі, а підтоплення хотілося б запобігти вже. Одна із камер відеонагляду у місті зафіксувала чергову ДТП у мікрорайоні Підгоряни, де нещодавно встановили нові обмежувачі для великогабаритного транспорту до 3,5 метрів. Відразу після їх встановлення водії вантажівок, незважаючи на попереджувальні знаки, надалі порушували правила дорожнього руху і намагалися подолати обмежувач. Спроб за перші 3-5 днів було декілька, відтак обмежувач довелося тимчасово демонтувати і відремонтувати. Але навіть після повторного встановлення водії продовжують випробовувати обмежувач на міцність. Одна зі спроб мала місце цими вихідними. Водій мало не залишився без кабіни. Водії фуру, в свою чергу, скаржиться. Об'їзд вулицею Прящівська довжиною понад 20 кілометрів економічно невигідний. Крім того, відремонтували об'їзну не повністю. Тож ця дорога досі залишається каменем спотикання. Ще одна ДТП сталася цими вихідними у Мукачеві через неуважність водія. Керманич протаранив поруч припаркований автомобіль на вулиці Івана Парканія, що неподалік однієї із центральних Беляєва та Росвигівського мосту. Здаючи назад до магазину, водій вантажівки не розрахував її з кутом повороту та габаритами машини і допустив зіткнення із позашляховиком марки «Кія». У Мукачеві водій іноземної «Шкоди» білого кольору збив чоловіка та зник із місця ДТП. Потерпілий із черепно-мозковою травмою у центральній районній лікарні. Патрульні знайшли свідків події та отримали від них пояснення. Матеріали передали слідчим для подальшого з'ясування обставин справи. Правоохоронці звертаються до всіх небайдужих громадян. Якщо вам відомо місце знаходження авто або будь-яка інформація стосовно його власника, повідомляйте на номер 102. Автівка може мати пошкодження переднього лівого крила, повідомляють в управлінні патрульної поліції Ужгорода та Мукачева.
Поліцейські продовжують масово зупиняти водіїв і фіксувати порушення. А в Україні триває місячник безпеки дорожнього руху, що стартував 8 серпня і триватиме він до 12 вересня. З початку заходу на Хущині, зокрема, зафіксували 23 порушення правил дорожнього руху, аварію із потерпілими, де один загиблий, четверо осіб керували транспортом у стані алкогольного сп'яніння. І це далеко не повний перелік правопорушень, що здійснили водії. Про це мова йшла і на брифінгу із представниками ЗМІ у Хусті. Майор поліції Василь Гомечко, який наразі виконує обов'язки заступника начальника відділу патрульної поліції, роз'яснив, з якою метою проводиться місячник і що очікують правоохоронці від його проведення. Такі заходи проводять в Україні щороку, а при потребі і кілька разів на рік. Місячник стартував 8 серпня і триватиме до 12 вересня. Під час цього місячника працівники поліції виявляють правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху. На даний час у основному є від цього місячника те, що запрацювали групи швидкого реагування у Закарпатській області. У Хустському міськвідділі поліції з початку поточного місяця запрацювали три групи швидкого реагування, повідомив майор поліції. Вони обслуговують як місто Хуст, так і район. Одна така група працює в місті Хуст. Інші дві групи працюють, одна у напрямку Міжгірського району, обслуговують населені пункти, які прилягають до нього, і друга група у сторону Тячівського району, яка також обслуговує населення і реагує на всі повідомлення громадян. Місця дислокації патрульних у напрямку Міжгір'я – село Липча, Тячева, село Сокирниця. З початку місячника правоохоронці вже зафіксували на хуцьких дорогах ряд порушень з боку водіїв. На даний час виявлено вже таких 23 правопорушення правил дорожнього руху. Зокрема, зафіксовано одно ДТП з потерпілими, в якому одна особа загинула. Травмованих під час даної події дорожньо-транспортної пригоди не було. Основні причини аварій – перевищення швидкості, недотримання дистанції, порушення правил маневрування, керування транспортним засобом у нетверезому стані, порушення правил проїзду перехрест, виїзд на зустрічну смугу та порушення правил обгону. Тож на дорогах необхідно бути вкрай уважними та обережними усім без винятку учасникам дорожнього руху. Василь Гомечко повідомив, у період проведення місячника четверо осіб керували транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Також зареєстровано 4 автотранспортні пригоди, покарано 9 водіїв, які порушили правила паркування. Полісмен на брифінгу звернув увагу і на нові штрафи за керування транспортом на підпитку. На КПП Костанобарабаш затримали жінку, що намагалася провести із Закарпаття до Угорщини 100 пачок різних марок сигарет у медових коржах. Як пояснила зловмисниця, вона намагалася незаконно провести цигарки для власних потреб. Оскільки жінка не хотіла платити податок, то сховала їх у куплених в Україні медових коржах. Сигарети працівники Національної податкової і митної служби Угорщини вилучили, а на жінку наклали штраф у розмірі 200 тисяч форентів. 16 переможців обласного закарпатського етапу рейтингу «Сумлінні платники податків 2015» отримали нагороди. Та поділилися із журналістами своїми секретами, як вдалося здобути перемогу у скрутний для країни час. Сумлінні платники податків Закарпаття визначені, а днями кращі із кращих отримали нагороди. Цьогоріч за першість в обласному етапі всеукраїнського рейтингу сумлінних платників податків боровся аж 41 номінант. Рейтингова комісія обирала кращих 16 платників податків у різних галузях економіки в 10 номінаціях у залежності від сфери діяльності. Максимальна кількість балів – 100. І от ті, що набрали найбільшу кількість балів серед своєї категорії, вони сьогодні тут присутні в залі. Їх є на сьогодні 16. Це є співвідношення сплачених податку на прибуток до отриманого доходу. Це є кількість робочих місць, це є середня заробітна плата, це є платіжна дисципліна, це не порушення самого податкового законодавства, це є благодійництво, ну і загальна сума податків. Всього за ці 5 років номінантами, тобто учасники, було 233 підприємства. Вибороли в першому турі, бо є два тури, 60 перемог з рахуванням сьогоднішнього дня.
Поділені переможці були також за категоріями – великі, середні і малі суб'єкти господарювання, юридичні особи. Незалежно від економічної ситуації в країні, кажуть податківці, цьогоріч кількість учасників рейтингу зросла з 6 до 16. Самі ж учасники конкурсу розповідають, хоч рік видався непростим, та тим не менше намагаються працювати сумлінно. Ми тільки тепер другий місяць почали мало-мало підніматися, а то було десь 25-30% спад. Нам поставлено питання – працювати чесно, ніяких лівих, ніяких правих, і ми так чесно і працюємо. Варто додати, цьогоріч рейтинг сумлінних платників податків визначають вже вп'яте. Далі ж переможців обласного етапу чекає боротьба на останньому всеукраїнському етапі конкурсу. А в обласному центрі вшанували пам'ять правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків. На православній набережні в Ужгороді квіти до підніжжя монумента загиблим працівникам органів внутрішніх справ області сьогодні поклали керівники області та міста, правоохоронних та силових структур, рідні та колеги тих, кого вже немає в живих. З поминальної молитви розпочали тиждень поліцейські Закарпаття. 22 серпня – день вшанування пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. Кілька десятків працівників поліції, ветерани органів внутрішніх справ, рідні прийшли помолитися за тими, хто загинув, захищаючи мир та спокій громадян області. Уже 13 років поспіль з гвоздикою в маленьких рученятах відвідує поминальні урочистості і маленька Каріна. Коли загинув її батько Олексій Подряс, який працював в Державній службі охорони, дівчинки ще не було на світі. Пишаюсь, звичайно, да, він герой, всі це знають, і надзвичайно добре знати, що твій тато захистив багато людей від того злочинця. Зі сльозами на очах слухала спілкування донечки з журналістами і пані Наталія, мама Каріни. Згадує найважчий день в житті, коли прийшла страшна звістка, що коханого не стало. Підтримував злочинця, рецидивіста, який за своє життя в сумі 25 років просидів в тюрмі. При затримці загинув, але помираючи, всі патрони в нього вистрілили, так знешкодили. Рідні та близькі поклали квіти до пам'ятної плити, на якій викарбувані імена тих міліціонерів, які загинули. На сьогодні їх 18. Статистика, як кажуть, печальна. Світла їм пам'ять, і хай земля їм буде пухом. На щастя, ця традиція прервалася, і останні 10 років ми не маємо випадків загибелі наших працівників міліції під час охорони громадського порядку. Завершили вшанування хвилиною мовчання, а далі гімн України та салют. Відтепер військові, які потребують допомоги неврологів, матимуть змогу лікуватися у Мукачівському військовому шпиталі. Там відкрили сучасне неврологічне відділення. Деталі у сюжеті. Відкриття відділення приурочили до 25-ї річниці Незалежності України. У святковому заході взяли участь керівники медичної галузі Міністерства оборони України та інші високопосадовці. Задля забезпечення нагальних потреб лікувального процесу військовослужбовців, відновлення їхнього здоров'я та проведення реабілітаційних заходів було прийнято рішення про формування у складі нашого медичного закладу неврологічного та травматологічного відділень. Від імені Міністерства оборони України і особисто директора військово-медичного департаменту Міністерства оборони України, генерал-майора медичної служби Верби Андрія Вячеславовича, привітати колектив госпіталю з відкриттям неврологічного відділення. Надзвичайно приємно бути тут, серед вас, з такої приємної нагоди. В першу чергу, з нагоди наступаючого нашого свята, 25-річчя нашій державі, завтрашнього свята Дня державного прапору України, ну і, безперечно, відкриття цього неврологічного відділення як одного із основних відділень, я надіюсь, сьогоднішнього дня Мукачівського військового госпіталю. Як наголосив полковник медичної служби Анатолій Ткачов, після початку антитерористичної операції на Сході кількість військовослужбовців, що потребують допомоги неврологів, різко зросла. К сожалению, всі ми знаємо, що процент заболівань нервної системи росте, тому що нація старіє, становиться, йде увеличення сосудистої патології. Горьку долю внесло зараз ця війна на Востокі. Пацієнтів становиться все більше і більше, пацієнтів становиться тяжелее. Поэтому
Считаю очень важным в данный момент, что совместными усилиями Министерства обороны, военно-медицинского департамента, властей города удалось сделать это отделение, которое, я считаю, будет форпостом в сохранении здоровья военнослужащих. До речі, колись неврологічне відділення вже діяло на базі шпиталю, однак через ряд причин було закрите. Лікування у нас здійснювалося на базі терапевтичного відділення, де були розгорнуті палати для неврологічних хворих. Тому що у 2008 році в зв'язку з реформуванням Збройних сил відділення було скорочено. Хворі розмістяться в сучасних палатах європейського зразка з новими спеціально обладнаними меблями. За словами начальника відділення, одночасно тут зможуть лікувати 28 пацієнтів з неврологічними захворюваннями. Дякую. У Берегові почали монтаж пам'ятника Тарасу Шевченку. Після тривалої затримки із фінансуванням ситуацію нарешті вирішили позитивно за допомогою також спонсорів з Угорщини. На роботах були присутні автор бронзової скульптури, закарпатський митець Василь Олашин та один із натхненників цього довготермінового проєкту – співзасновник благодійного фонду «Кобзар», заснованого у 2013 році для збору коштів на встановлення одноіменного пам'ятника. Урочисте відкриття відбудеться у День Незалежності 24 серпня у сквері біля ЗОШ номер 5. На одному з перевалів Міжгірщини провели захопливі змагання для справжніх чоловіків. Півсотні учасників із 17 команд боролися за першість у традиційній валці лісу. Кращого лісоруба визначали за 5 номінаціями. Як все відбувалося та хто переміг – дивіться далі. Метал проти дерева, досвід проти природи, а ще запах бензину та свіжої тирси. Таким було завершальне змагання серед професійних лісорубів. Участь у ньому взяли кращі з кращих. Загалом за право представляти область на всеукраїнському турнірі боролись півсотні дроворубів, які представили 17 лісгоспів області. Треба нормально робити, аби не бояти, аби не дрижали руки, аби не дістав великий адреналін, та й готово. Маю ще вірити, якщо знетренірувані. Валка лісу та суміжні вправи з розкоряжування. Точного розпилу та обрізки гілок у світі вже давно перетворилися на спорт. Це видовищне змагання, справжнє випробування для чоловіків. Тут потрібна сила, холодний аналітичний розум та швидкість, тому учасник застосовує всі свої вміння і навички. І як на будь-яких змаганнях, потрібно вкластися в нормативи, за чим і стежать кваліфіковані судді. Враховується час і точність, і за цими показниками є табличка і вираховується бал. Найскладніше все-таки звалювання лісу, тому що інші монтаж нового ланцюга, точне розкрижування, обрубування сучків – це теж складно. Але звалювання лісу на цю вправу відведена найбільша кількість балів. Особливість цьогорічних змагань у тому, що учасникам створили практично однакові умови. Для цього на чималій площі було змонтовано кілька повномасштабних стендів. Зокрема, для вправи з валки дерева на точність. Тут лісоруб сам визначає місце падіння стовбура та поляє його так, аби той впав з мінімальним відхиленням від заданої точки. Валка лісу проводилася в лісі. Група їхала в ліс, потім проводилася на стендах розкрижовка, обрубка сучків. У цьому році ми вирішили зробити їх у такому форматі, щоб було все відкрите і всі бачили. І щоб не виникало питань різних, чого рубаєте, для чого рубаєте і так далі. От сьогодні є все на стендах. Ви побачите всю роботу в комплексі, тобто без переїздів. У такому форматі вперше і по великому рахунку воно є вперше сьогодні на Україні. Ми показуємо тільки стендову валку. Щорічні змагання лісорубів – данина традиція. Кілька закарпатців у 60-ті роки минулого століття були призерами та чемпіонами світової першості в Канаді. Тому теперішнім учасникам є на кого рівнятися. Тренуємося і робимо, і валимо, і ліз, і що робимо, то робимо. Всі ці пройти. І всі балися, підбивають. Та головне, крім видовища, ще й безпека. Кожен дроворуб одягнутий в захисне спорядження та працює виключно з надійною технікою світових брендів. Робота лісоруба непроста. Кожен сприймає її по-різному, хтось негативно, хтось позитивно, але складна. І ми мусимо звертати увагу, в першу чергу, на цю роботу, на ці позиції, які сьогодні будуть тут проведені на стендах, які ви зараз побачите всі, валка, обрубка сучків, розкрижовка і так далі. Мусимо звертати увагу, тому що це є, в першу чергу, це є безпека праці. Це є безпека, яку ми мусимо відточувати кожен день.
бо то є життя людини. Публіка, яка не звикла до подібних змагань, була в захваті. Загалом за кілька годин вдалося визначити лідерів. Ними стали лісоруби з Міжгірського ЛГ, Великоберезнянського та Виноградівського лісгоспів. Перше, друге і третє місця відповідно, за що й отримали техніку та призи. А Михайло Сита переможе ще й представлятиме Закарпаття на всеукраїнських змаганнях і, хто знає, можливо, побореться і за світову першість. І наостанок, жодне дерево під час змагань не постраждало. Уже доброю традицією на Закарпатті стало паломництво до святих місць Почаєва. На цей раз до осередку духовного життя поїхали вірники із двох сіл Тячівського району – Колодного та Чумалева. Наша знімальна група проводжала у дорогу паломників, які перед від'їздом встигли поділитися думками про майбутню мандрівку. Багато хто з прихожан стверджує, свята земля Почаєва – другий Єрусалим. Кожен з них переконаний, відвідавши ці місця, підсилюєш свою духовність, збагачуєш серце вірою та сповнюєш душу Божою благодаттю. Тому усі християни бодай раз хочуть прикластися до почаєвських святинь та помолитися, прославляючи ім'я Боже. Я йду перше. І дуже задоволена. Імені нашого села Колодна, благодарю, значить, Василю Васильовичу Путівки. Він нас дуже, каже, і в других місцях допомагає, і автобус дає людям. Ми раді за все, що так у нас виходить, що ми можемо поїхати і видіти, тому що це прекрасна річ. Наші люди, глибоко віруючі, мають завжди потребу звертатися, відвідувати святі землі, святині наші історичні. І тому є така потреба, вони звернулися до Василя Васильовича, народного депутата України, і відповідно він відреагував, таким чином сприяє проведенню цих паломницьких поїздок. Донедавна для багатьох проші залишались тільки мрією. Та вже шостий рік поспіль вони мають можливість відвідати святі місця за сприяння народного депутата Василя Патьолки. Сьогодні у поїздку вирушили прихожани з Тячівського Колодного. Їдемо в Почаєво, бо це дуже велика святиня. Ну, їжу я вже дуже багато років. Якщо притулитися до такої святині, де стала й Пресвята Діва, та й не нам, не поможе. Усім людям та й нам. Благодатні місця, що відвідають віряни, стануть для них духовним зціленням, переконані і прихожани із Чумалева, котрі теж долучилися до паломницької поїздки. Там багато храмів. Печери. Ви плануєте всюди побувати? Як встигнемо. Я вже була, їхала. Це вже втретє. Да. Що там бачили, які враження? Найкращі враження. Словами не передати. Там відпочинок для душі. Хочу бачити церкву. Озеро. Скільки років? 10. Паломники від поїздки очікують незабутніх вражень. У Хусті відбувся багатотисячний хресний хід. На вулицях міста зібралося більше 200 священнослужителів та декілька тисяч мирян. Віряни співали молебні до Господа, Пречистої Діви Марії, наших карпаторуських святих та всіх угодників Божих та окроплювали важливі перехрестя святою водою із призиванням Божого благословення. Хустська єпархія Української православної церкви щороку у серпні проводить хресну дорогу на згадку тієї, що у давнину проводили із чесним древом Христа Господнього саме цього місяця. Перед початком високопреосвященніший митрополит Хустський і Виноградівський Марк освятив новонаписану ікону Нанківської Божої Матері. Разом із Нанківською вулицями несли і ікону карпаторуських святих, а також мощі багатьох інших святих, до яких підносили свої молитви протягом всієї ходи. По завершенню кількатисячне зібрання проспівало традиційне для Закарпаття многая літ духовним наставникам. Це все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. На все добре.